навчається понад 700 дітей. Вони малюють, співають, шиють, танцюють та вишивають костюми. Наші діти – це юні журналісти, режисери, оператори та винахідники, майстри прикладного мистецтва. Вони вміють виготовляти моделі літаків, кораблів та автомобілей. Проєкт «Танцюй, малюй, співай та грай» – це нова сучасна зала «Трансформер». Зараз все виглядає так. А буде! Зала «Трансформер» – це живий механізм, який можна легко налаштувати на потреби дітей та підлітків. Проєкт відкриє нові можливості для творчого розвитку дітей району та міста. Підтримайте майбутнє наших дітей. Голосуйте за проєкт «Танцюй, малюй, співай та грай». Підтримай мрію дітей. Запали нові зірки!